Сезон дощів на Дніпропетровщині. До кінця травня синоптики прогнозують зливи та грози. Наступного тижня нічна температура буде від 6 до 13 градусів тепла, денна до 25. На вихідні обіцяють короткочасний дощ. В середньому вже з початку травня випало 24 міліметри опадів в травні, при нормі це це половина місячної норми. І на найближчі декілька діб, на жаль, збережеться така ж сама дощова, не дуже жарка, не тепла погода.